У Дніпровській школі номер 62 призупинили освітній процес до 21 вересня через масове захворювання учнів. Станом на п'ятницю 22 дитини госпіталізовані із попереднім діагнозом гостра кишкова інфекція. Представники компанії «Контракт Продрезерв 5», яка постачає харчування в освітній заклад, нагадують про існування гарячої лінії. Батьки можуть звертатися як зі скаргами, так і з пропозиціями щодо шкільного харчування. Я розумію батьків, яких там не устраює питання в школах, вони не звертаються до нас, а самовольно видають якісь колбаси, бутерброди з собою в ланчбоксах. Є определені по санітарним нормам температурні режими хранення продуктів. Неізвісно, коли дитина і де він хранив його. На подоконнике, на сонці цей ланчбокс. Потім він з'їдає, не дай Бог, он травится или еще какие-нибудь осложнения со здоровьем. Кого трепают? Директора. Куда идут брать смывы? Контракт Продрезерв. Поэтому мы открыты к диалогу. Я з повною уверенністю завіряю. Я уділяю увагу кожному обратившемуся. Я нагадаю, що вчора під час перевірки у школі Держспоживслужба виявила порушення санітарних норм. Поліція відкрила відповідне кримінальне провадження. Проте остаточна причина масового захворювання школярів стане відома тільки наступного тижня. Треба дочекатися результатів лабораторних досліджень. У цьому закладі має місце і певні режимні моменти порушення санітарного законодавства і в навчальному процесі, і саме і на харчоблоки. Проте коментувати зараз про порушення ми ще не будемо, тому що якби ще триває перевірка. Согласно клініки і течению заболівання, плюс епідситуації, от таке велике кількість одномоментно дітей заболівало, есть предположение, что это вирусная этиология заболевания, вирусная природа этих гастроэнтеритов. Состояние не тяжелое совершенно, ближе к удовлетворительному.